Сьогодні парламент ухвалив за основу закон про Конституційний суд. Це фактично є продовженням тих законодавчих ініціатив, які парламент успішно ухвалює впродовж останнього часу щодо проведення судової реформи. Зміни до Конституції, які набули чинності в вересні місяці, закон про судоустрій і статус суддів, закон про Вищу раду правосуддя і фактично одним з завершень законодавчих, які залишалися для проведення повноцінної судової реформи, це закон про Конституційний суд, який був сьогодні ухвалений за основу. Авторський колектив, в якому активно приймав участь представників Народного фронту, передбачає закріплення на законодавчому рівні статусу Конституційного суду, його організаційної структури, порядку діяльності. Зокрема, цим конституційним законом продовження до змін до Конституції розкривається зміст такого суттєвого нововведення, як конституційна скарга. Це законодавча новела, яка передбачає новий національний засіб контролю і захисту громадян, які можуть звернутися з конституційною скаргою до суду, якщо вважають, що в їх рішенні суду остаточному є порушення Конституції України. І в подальшому за розглядом цієї скарги мають можливість для перегляду відповідних рішень суду. Зараз законопроект ухвалено за основу. Переходимо до роботи на майданчику Комітету правової політики і правосуддя. Є певні зауваження, є певні пропозиції до цього законопроекту, як його ще поліпшити, як його ще покращити. І за результатами фахової дискусії ми сподіваємось на те, що вже найближчими тижнями можемо вийти на позитивне голосування по цьому закону і повністю завершити розбудову законодавчого масиву для проведення і судової масштабної реформи в Україні.